5 лютого сьогодні згадуємо у календаря святого священномученика Климента, єпископа Анкірського, а також святого мученика Агатангела. Святий Климент народився близько 250 року у місті Анкері в Галатії. Батько його був поганин і помер дуже скоро. А коли святому виповнилося 12 літ, то померла його побожна мати Єфросинія. Сиротою заопікувалася багата і побожна невіста Софія. Коли Климент мав 20 років, то його з огляду на надзвичайне благочестя і глибоке знання святого письма і богословських наук було висвячено за Божою волею на єпископа. А коли почалося переслідування християн за Діоклетіана, староста тієї околиці, Домитіян велів привести до себе єпископа і мучити за те, що він не відступається від Христової віри. Кати шматували його тіло залізними гаками аж до костей, били його каміннями, а потім кинули до в'язниці. Згодом Домитіян відправив святого Климента до Риму, до Діоклетіана. Той наказав прив'язати святого до великого колеса, що було прикріплене на невеликій відстані від землі, і стали те колесо обертати. Коли тіло було на горі, били по ньому залізними прутами, а коли в долині, то об землю ламалися його кості і здиралися недавно загоєні рани. І Бог тоді вчинив чудо, бо колесо враз розсипалося, а святий став на ноги цілком здоровий. Багато з поган, побачивши це, приходили до в'язниці, де тримали святого, і приймали з його рук святе хрещення. Дорогі в Христі, дивлячись у житіє цього святого, зрозуміємо ту річ, що не раз наші терпіння здатні показати чудо Господнє іншим людям. Нам залишається дуже часто лише побути терплячими, перечекати певні негативні і кризові моменти нашого життя, щоб побачити велике чудо Господнє у нашому житті.